Дмитро – студент біотехнологічного факультету. Каже, наші водосховища схожі на каньйони, тому дуже глибокі. І в риби мало місць для нересту. Тому 2 місяці він разом з однокурсниками створював гнізда кохання. Спочатку ми нарізаємо на шматки штучне газонне покриття. Після того, як шматки нарізані, ми із дроту робимо каркас, навколо якого обшиваємо дані шматки нарізаного газону. Фіксується все з допомогою пластикових стяжок. Між собою готові гнізда скріплюються мотузкою, і після цього, як вже вони скріплені, вони приєднуються до основної мотузки і потім вже монтуються на водоймі. Пан Роман створює штучні нерестовища для відтворення різних видів риб вже кілька десятиліть. Розповідає, минулого століття на території Дніпропетровщини встановили понад 30 тисяч таких конструкцій. Останнім часом їх мало застосовують. Натомість, чим більше гнізд, тим краще проходить нерест. Виставлення штучних нерестових гнізд – це дуже дешевий спосіб, але дуже дієвий спосіб підвищити рибопродуктивність на водоймах. Тобто, в тих місцях, де рибі не вистачає, наприклад, нерестовищ, не вистачає якихось там очеретів, не вистачає водоростів. Ми можемо виставляти такі гнізда, і риба буде підходити і відкладати ікру. На сьогодні студенти, викладачі та співробітники природної інспекції виготовили 1000 штучних гнізд для нересту. На це витратили 40 тисяч гривень, які виграли на конкурсі проєктів і стартапів «Іннодніпро». Скоро їх занурювати у воду, тож зараз випробовують. Тут знаходиться такий зменшений варіант. Ми його помістили сюди 2 тижні тому для того, щоб перевірити, наскільки агресивно чи не агресивно воно буде поводитися у воді. Фактично рибі абсолютно нічого, вода не помутніла, нічого такого не виділяється у воду. Тобто ми можемо стверджувати, що такі гнізда будуть корисні і не будуть небезпечними для водного середовища. Штучні нерестовища опустять на дно Дніпровського водосховища наприкінці березня та залишать на весь квітень. Час від часу діставатимуть та очищатимуть від мулу. Творці розраховують, що зроблені гнізда прослужать не менше 10 сезонів. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».